Партнер програми «Мегого». 10 тисяч фільмів та 200 телеканалів. Ого, тисячі мультфільмів. А ще прямі трансляції футбольних матчів, телевізійний архів, функція батьківського контролю та можливість завантажувати фільми на смартфон. Здивуй рідних. Підключи «Мегого». Поїхали на зйомку стоп-моушн мультфільму «Муніме». В чому там історія? Маленький хлопчик на ім'я Муніме прокидається ранком, хоче розбудити батьків, вони не хочуть прокидатися. І його увагу перехоплює сонячний зайчик, який ранком пробивається через вікно. І він починає за ним ганятися по квартирі і таким чином просто розгромлювати всю квартиру вщент. Звідки ця історія взялась? З голови моєї дружини Тіни Танащук, режисеру мультфільму, і моєї чуть-чуть. Почали згадувати все, що з сином відбувається, якісь смішні моменти. В принципі, це все поруч біля тебе. Тому історія, в принципі, повністю, ну, майже повністю з життя. Як сина звати? Сина звати Сава. Він оцінює. І для нас це важливо через те, що це мультфільм для дитячої аудиторії, для сімейної аудиторії. І важливо, як діти такого віку сприймають. Андрій провів мені міні-екскурсію майстерною, де фільмують мультик. Тут ми бачимо хатні джунглі. Знизу ви можете побачити концепт-арти, як готував художник разом з режисером бачення. Там і фінальні версії, і пробні версії. Ліжко, на якому спали і сплять батьки, і на якому дорачився Муніме. Пральна машинка, з якою він боровся і чуть не попав в неї. Ну, Муніме взагалі такий маленький, а це все таке велике. Чому? Коли ми маленькі, там в якомусь 3-4 роки віці, ми завжди дивимося на батьків так, тому mm-hmm. в нас багато ракурсів таких, що з задертою головою. І ти коли, в принципі, присідаєш і дивишся, то тобі в дитинстві все здається дуже гігантським. А тут Сава, наш син, прототип героя, бачите, теж з зеленим волоссям. Клас. Прямо це зразу було в нас вирішено, що він буде з зеленим волоссям. Тут пошук емоцій, концепт художником, який б нам хотілося. Я відзняв там тестові кілька кадрів, і ми, в принципі, знайшли, як буде виглядати поверх намальований на персонажі. Угу. Отак в цьому мультфільмі. Зараз він поки що без емоцій. Виготовлення ляльки Муніме замовили в Нідерландах у студії, що спеціалізується на стоп-моушн ляльках. Робили її місяць. Вона зроблена з силікону, всередині арматурний скелет, тобто з металу повністю скелет, як людини, де можна гнутися руки, коліна, бедра, плечі, шия, голова, очі. Вона існує в одному екземплярі лялька, да, звичайно, для стоп-моушн анімації краще їх мати побільше. А чому ляльку робили в Нідерландах? В Україні не можуть зробити в Україні таку класу? Немає людей, які працюють там з силіконом і з арматурними скелетами під задачі мої. Ну, тобто я як аніматор, я готував технічне завдання, що мені потрібно зробити. І за місяць часу в Україні ніхто це не зробив. Ну, можна було б своїми силами, але це можна було потратити більше, ніж півроку, і не зрозуміло, що вийшло. А тут ми можемо побачити, як вироблялася лялька. Ліпився сам персонаж в всіх пропорціях, якщо потрібно. Потім відливалося, знову шкурилося, знову відливалося. Робилася все це скелетна історія. І потім вже, бачите, заливалося силікон, ручки от як заливалися. Зачіска, як окремо, вона з трьох частин складається, угу, щоб зробити такий причухан. Які проблеми можуть з'явитися? Персонаж, так як він зроблений з арматурного скелету, тобто всередині є металева конструкція, на спеціальних шарнірах, як це називають. Ти їх зажимаєш, ну там лікоть з певним тиском ходить. Тобто і через певний час, поки ти анімуєш, тобто тобі кожен кадр треба пересувати руки, бедра, коліна. Воно розхитується. Ага. Тобто і в якийсь момент ця рука може так розхитатися, що ти знімаєш, а вона вже все не хоче триматися, падає. Тобто тобі треба знімати зі сцени персонажа, залазити туди дуже акуратно шестигранником спеціальним, всередину нащупувати цей болтичок, підкручувати до цього тиску, який тобі треба. Хронометраж мультфільму буде 4 хвилини. В середньому в стоп-моушн анімації хорошої якості в день виходить зробити 2 секунди. Це коли там з персонажем чи з кількома персонажами таке відбувається. Звичайно, тут є кадри, де не постійно персонаж діє, є кадри, які заявляють там холодильник, пральну машину, джунглі, є чуть-чуть статики. Відповідно, таких секунд ти можеш там в день 10-15 зробити.
У стоп-моушен анімації хорошої якості, як каже Андрій, в кожній секунді має бути 24 кадри. Роблять менше, роблять і 8 кадрів в секунду, і 12 кадрів в секунду. Тобто я комбіную всі ці три методи в одному. То щось рухається 24, щось 12, щось 8, і це все одночасно відбувається, і в тебе починається просто математика за всіма. Скільки часу на ці 4 хвилини іде загалом? В нас пішло, ну, два зйомочних місяця без вихідних. Що за сцену ви зараз знімаєте? Муніме на гоночній машині женеться по квартирі з треку з книжок за сонячним зайчиком. В нас є 6 книжок, які я переставляю в зацикленому варіанті. Ну, хочеться передати максимально, щоб в тебе було відчуття, що ти теж їдеш на цьому треку. А от тут почали з книжки от рухати, бачите, по кадру. Ага. З 32-го. Раз, два, три, і політіли. Що відбувається? Чуть-чуть рух камери, і це як... А далі я переставляю. А що це за екран? Це, ну, називається Motion Control Rig. Система, яка дозволяє через програму цю спеціальну Dragon Frame для стоп-моушен анімації. Він дозволяє створити рух камери в стоп-моушен мультфільмі. Тобто він зараз постійно в одній і тій самій позиції. Ти налаштовуєш рух до зйомки, і потім він по команді цієї програми їде туди, куди йому треба. І відповідно, рідко таке колись було в стоп-моушені, це довго часу займало все вручну виставляти рух камери. А зараз, ну, бачите, технології дозволяють, можна таке зробити. Тобто, по суті, скільки б дублів сцени не було, все одно він робить так кожен раз, да, однаково, як ти запланував. Він вертається завжди в ту саму позицію. Воно економить часу і воно додає візуальне, ну, візуально збагачує картинку. Тобто ми ж привикли в 3D-мультфільмах, камера це літає як хоче. І в принципі в стоп-моушені тепер це абсолютно реально. Тут 7 осей. В роботі над мультиком задіяні близько 20 людей. У нас є режисер, є оператор, є аніматор, є художник-постановщик, в нього є своя команда людей, є інтерни. І є композитор, ним вже написані семпли музики. Знімання вже завершилися, а на постпродакшн закладають аж півроку, адже потрібно намалювати Муніме емоції. Бюджет на мультик виграли в Українському культурному фонді. Які плани потім з мультфільмом, куди його дівати? Плануємо до нього так, спочатку фестивальне трошки життя, щоб він поїздив по фестивалю по світу, показав Україну і взагалі можливості, що тут все таке реальне. Після цього, я знаю, що там продюсери ведуть переговори з кінотеатрами, щоб перед показами фільмів, мультфільмів чи дитячих якихось сімейних історій. Ми щасливі, хочемо поділитись. Я знаю, у планах режисера є зробити класну книжку на основі цього мультфільму. Ну, тут піднімається просто там ще тематика згрупування сім'ї, і що діти – це класно, і що з дітьми також буває весело. Також в планах є робити іграшки. Дякую дуже за детальну розповідь. Бажаю успіху. Приємно було дуже. Класній справі і чекаю мультик готовий побачити. Супер, дякую вам. Працюйте. Юрій Рудий, режисер фільму «Готель Едельвейс», який вийде в прокат 21 листопада. Добрий день. Привіт. Увага! Це фільм без державної підтримки, знятий повністю своїм коштом. Ні, державна підтримка в нас буде, але гроші ми в них не брали. Ого! Це велике досягнення. Перед прокатом ми отримаємо свідоцтво і отримаємо резолюцію Держкіно для того, щоб кінотеатри були заохочені показувати наш фільм. Тому що фільм вироблений повністю українським, звичайно, ресурсом. Звичайно, українською мовою, українські актори, українські локації. А тепер все по порядку. З чого почалася історія фільму «Готель Едельвейс»? На жаль, я зараз багатьох розчарую і розкажу не ту історію, яка завжди розповідається людям про зйомки кіно, як це дуже чарівно, як все відбувається класно, легко і приємно. Насправді цей фільм був зроблений дуже великою кров'ю і потом, в тому числі і моїм. Це тривало більше 4 років. На певному етапі, коли наш бюджет вийшов за межі, виробництво нашого фільму призупинилось. Декілька років лежало на полиці. І нещодавно, майже рік тому, я вирішив його завершити. А який бюджет планувався і який вийшов? Планувався 130 тисяч доларів.
Получилось в районі 300. Так, ого! Виходить. Ви розумієте, що українські кінотеатри не повернуть нам стільки грошей. Але є ще закордонний ринок, є ще інтернет, різні кінотеатри. Тому я думаю, що з часом ми зможемо відбити хоча б якусь частину бюджету і зможемо продовжити свою діяльність, але вже думаючи наперед. Так, а де ви брали гроші з самого початку на цей фільм? Спочатку був інвестор, але так як фільм не вийшов вчасно, то мені прийшлося ці кошти повернути з своєї кишені. Відповідно, зараз цей фільм повністю фінансований мною особисто. О. А про що фільм «Готель Едельвейс»? Цей фільм про любов. Насправді це авантюрно-романтична комедія, там, де спочатку наш головний герой вирішив одружитись на дівчині заради її статків, про які вона навіть не здогадується. І потім все от виходить не так, як він собі задумав. Та як завжди, є одне але. Він не продається. У власника готелі є незаміжня донька, так? А весілля зіграємо там, у готелі. Ти хвора падлюка. Це реальний шанс. З мільйонера перетворитись на мільярдера. А я тут погуглила, коли вводиш готель Едельвейс, пошуковик. Карпати готель, да, вилазить якийсь? Яремче чи? Яремче, так. Да. Ви там не бували? Ну, в Яремче бував, але в цьому готелі ні. А чому назвали тому? Я просто погуглила, що значення слова Едельвейс взагалі... Це квітка, здається. Квітка кохання, так. Так. То готель, квітка кохання. Спочатку фільм називався, робоча назва цього фільму була «Краща партія», тому що наш головний герой, він обирає найкращу для себе партію. Але ви розумієте, як наш глядач, аудиторія відноситься до таких назв, як партія. Тобто це вже ніби політичний якийсь проєкт, тому частина аудиторії просто відпаде. Тому ми вирішили його перейменувати на «Готель Едельвейс». Які герої в фільмі є? В першу чергу це Сергій Комаровський, це мій хороший друг, він телерадіоведучий, він актор, він знімається в багатьох кліпах, вибачте. А кого він грає? В нашому проєкті він грає головного героя, Алекса. І це дуже важка роль, тому що йому приходиться грати людину, яка трансформується з такого собі персонажа, який любить гроші і готовий на все піти заради них, в людину, яка починає переоцінювати ці всі моменти і закохується. Його дівчина, на якій він хоче одружитись, це Катя Рубашкіна, можливо, ви знаєте таку актрису. Вона, здається, в «Скаженому весіллі» грала бібліотекарку, так, яка перевтілювалася. Вибачайте, але ні. А хто ще з акторів? Ще Віка Булітко, дуже відома актриса, можливо, ви знаєте, вона зараз, здається, виступає в «Танці з вітрами». Так. Вона в нас грає поліцейську разом з українським відомим силачем, спортсменом Василем Вірастюком. Вони на контрасті, вона маленька, він великий, вона кипішна, він спокійний. Тут ми теж беремо публіку таким контрастом між ними. Ну, ви затверджували касти ще 4 роки тому. Тобто тоді актори на той момент ще не були... Не були такими популярними. Віка Булітко ще не танцювала там. Нам пощастило в цьому плані. Ну і Вірастюк, це, напевно, що його роль, ну там, не 20-та, як зараз, так? Ну, з Вірастюком взагалі цікава ситуація вийшла. На початку, коли ми знімали цей фільм, був інший режисер, ну, з яким там щось не вийшло, і ну, він пішов, в общем, з проєкту. Тому завершував проєкт уже я. І той режисер захотів, щоб Вірастюк збрив бороду. Я, звичайно, був проти, але, в принципі, вийшло непогано. Тому Вірастюк в нашому фільмі без бороди, він з вусами. Так, такий я не можу Коломбо. Проігнорувати те, що впродовж знімального процесу, прямо посередині, вам довелось підхопити процес після іншого режисера. Ну, я взяв на себе певну відповідальність, прямо так. Тобто, всі шишки ну, буду все одно отримувати я, як би там не було. Хоча та людина непогано справлялась з процесом зйомки, але ну так сталося. А чому так сталося? Тому що, на мою думку, він не справлявся. Але ми з ним спілкуємось, він буде на прем'єрі. Ну, він все одно є в титрах, тому що він зробив певну роботу, і я це поважаю. Відповідно, ми його в титрах все одно пишемо як режисер. Співрежисер. Як другий режисер, так. Угу. Тому що він ну, дійсно зробив колосально велику роботу. Трясся твою матір. Оце адреналін. І де знімали фільм? Починаючи від Тернопільської області,
де ми знімали майже цілий тиждень біля цього готелю, тобто ця локація, яку ми знайшли через інтернет. Ця будівля взагалі-то вона під захистом ЮНЕСКО, але вона така захаращена, що нам прийшлось фактично повністю її ремонтувати. А що це за будівля? Ну, що це раніше було? Раніше це був будинок якогось дуже, ще до царя, дуже відомого, там, я не знаю, барін, да, чи як їх називають, там сімейство якогось солідного, і там навіть є підземні ходи, де вони тікали від більшовиків. Ого. Потім цю будівлю передали в державну власність, типу, під дурдом, а потім викупили ці люди, ну, відповідно, зараз ця будівля, як я казав, під охороною ЮНЕСКО. Я так зрозуміла, що найбільша складність і стрес із цим фільмом пов'язаний з фінансами, саме в знімальному процесі, творчому процесі. Чи були якісь прямо сюрпризи? Я розумію слово під словом сюрпризи – це якась дупа по дорозі, яка постійно заважає тобі розвиватися. Так, була дупа. Яка? То актор не приїхав, то якийсь там актор масовки захотів більше гонорар, то машина поламалась, то там не приїхав кран, який повинен світло тримати там. Ну, але, на жаль, саме важке – це через кошти. Я у вас на сторінці в Фейсбуці побачила, що ви шукаєте музику, здається? Вже знайшов. Музику писав наш композитор Костянтин Леонтович, молодий хлопчина, мій друг хороший, дуже талановитий композитор, який написав нам всю музику абсолютно буквально за 3 тижні. Для порівняння, останній фільм «Термінатора» писали музику 9 місяців. А чому я шукав музику? Тому що там був один момент, де я хотів вставити пісню словами. Хотів використати когось з молодих виконавців українських. А так стало, що ні жодне виконання мені не підійшло для цього, тому ми вирішили все ж таки вставити музику Кості. Словами є тільки одна пісня, точніше 2 пісні, вибачте. Одна пісня в трейлері, яка використовується, там, де Сашко Положинський співає гурт «Артак». І друга пісня – це та пісня, яку ми самі написали з нашим саунд-продюсером. І виконує пісню Надя Мейхер. Вона колись була в гурті «Віагра». І вона з задоволенням заспівала для нас цю пісню. Ця пісня буде лунати в титрах, коли будуть титри проходити. І пісня досить класна. Ми скоро її будемо анонсувати на радіоканалах. Там пісня теж про любов і про готель. Ну, я сподіваюся, що касові збори не залишать вас ні з чим, скажімо так, тому що, ну, як мінімум, потрібно, щоб фільм вийшов 0, а як максимум, то взагалі, щоб… Ну, скажу чесно, що стосується касових зборів, я розумію, що гроші – це кров бізнесу, тому без цього, ну, ніяк. Але коли я вирішив завершити цей проект, я собі поставив за ціль не просто його пустити в прокат, щоб заробити, а щоб просто його показати. Щоб він вийшов, хоча б одна прем'єра, щоб була цього фільму, зібрати команду, зібрати всіх причетних до цього фільму, показати і закрити. Але в процесі постпродакшену я зрозумів, що цей фільм, ну, ви знаєте, він може конкурувати, в принципі, з іншими українськими фільмами. Тому я думаю, мало того, що я думаю, я вірю в те, що він ще й принесе певну касу. Офісбокс. Fingers crossed. Дякую вам дуже за знайомство, за щиру розповідь. Дякую вам. Удалого прокату, хай все пройде чудово. Дякую. Щасливо. До побачення. Олег Щербина, український актор, в гостях програми «Люди кіно». Привіт, Олег. Привіт, Люба. Олег зіграв одну з ролей у фільмі «Черкаси», який скоро, вже взимку, ми будемо всі разом дивитися глядацьку версію «Черкас» у кінотеатрах. 27 лютого. І дивіться трейлер. Даю тобі останній шанс перейти на нашу сторону з честю. Така собі честь. А кого ти там граєш? Зайця. Це такий рішала корабля Черкаси. Він все знає, все вирішує там всі проблеми. Говор такий суржиковий, знаєш. І просто я собі оправдав, що він з Одеси. Ти навіть так суржиком говориш? Так. Да. Бо я з Кривого Рогу. Олег, ти прийшов у рубрику «Афішка». Знаєш правила? Ні. А я тобі зараз розкажу. Ми будемо дивитися трейлери фільмів, які вийдуть у прокат 14 листопада. А ти будеш казати, чи хочеш ти дивитися цей фільм у кінотеатрі, чи не хочеш. Перший фільм – «Плеймобіль-фільм». Угу.
ми ж не помремо, правда ж? А ти весела. Чудово, чудово, чудово. Вау. Хто там, жінка? А я не помочу, хто. Діджо і... А я навіть хто не знаю це? Її. Ліла якась. Ліла? Лілу. Лілу, це ж співачка ота. Лілу. Як ти можеш зараз їсти? Ти не допоможеш своєму братику, якщо помреш від голоду. Я маленька фрикаделька, хочу до марли. З'їж мене, з'їж, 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 ну, з'їж. Я одразу скажу, що я пішов би, бо це такий мультфільм пригодницький, цікавий, веселий, все. Ну дивись, я зараз уявила собі картину, як актор Олег Щербина заходить в кінотеатр. І... На Playmobil. Ну так, так. Ти будеш сам? Думаю, ні. А з ким ти будеш? Думаю, з дівчиною буду, напевно. Ну то що, ставимо від вас з дівчиною галочку. Галочку, 100%. Наступний фільм «Ангели Чарлі». «Ангели Чарлі», о, ну це, звісно. Вітаємо в агенції «Таунсенда». Я керую секретною групою унікальних дівчат. То ви троє наче жінки-шпигунки? Ми працюємо без правил. Таємно. Разом. Ви про нас іще не знаєте, а ми вже за вами стежимо. Хто краде гуманітарну допомогу? Хто ти така? Сюди завітали ангели. Отак. Хочеш? Ні. Це такий, знаєш, просто касовий фільм. Угу. Тупо заробити бабла і все. Я оце дивилась трейлер і думала, чи пішла б я. У мене стільки була однозначна відповідь, що я навіть не знаю, що тобі закинути як суперечку. Я про що говорить? Mm-mm. Ну все, аутсайдери. А от і все, хлопці. Феррарі виграє 24 години Лимана, п'ятий рік поспіль. Містер Форд, вам повідомлення від Денсу Феррарі. Що він сказав? Що Форд клепає потворні машини на потворному заводі. І що ви жирний, сер. Ми уриємо Феррарі на Лимані. Я йду, да. Що тебе добило, Крістіан Бейл? Глибина, ти що? Після фільму «Потяг на Юму 3.10». Давай, Керол. Ой-ой. Маєш план? Ризикований. Скільки років йому вже? Не знаю, років 50. Давай глянемо. 45. Наступний фільм. Матриця перезавантаження у кіно. Можна сказати, так класику нового часу показують на великому екрані. Це 20 років вже пишу. Here we go. Давай зробимо так. Я скажу тобі ні, 100%, бо це просто, знову ж таки, перезапустити, заробити бабла і все. Я можу це подивитися вдома просто і все. Це, тим паче, це не моє кіно. Одразу. Чого? Ну, не люблю таке, не знаю, що, не знаю. Окей, а яке кіно твоє? Там «Зелена міля», ну щось таке, що ну, там, де я буду плакати і щось мене навчить чи сміятися. Тут я не буду не плакати, не сміятися, я просто тупо прийду. Ну, класно, спецефекти, все. А в тебе таке саме було, коли ти перший раз «Матрицю» дивився? Так, да. Чи... ну нічого такого не було, ні. Ага. Просто... У мене заболіло, закрутіло посперечатися. Ну, там, насправді, закони Всесвіту дуже щільно і структуровано описані. І вона актуальна, а зараз ще більш актуальніша. Ну, о, бачиш, ну, а просто, може, я... мені це не цікаво, може... Поки що може колись бути цікаво. А давай от споримо, якщо через 20 років знову будуть показувати «Матрицю» на великому екрані, от тоді ми з тобою зустрінемося і поговоримо про це. Давай, давай. Олеже, угу. Тепер у мене до тебе дуже серйозне прохання. Кажи. Тобі треба назвати всі хрестики і галочки від початку до кінця на всі трейлери, які ми подивилися. Так, Playmobil плюс, бо це мультфільм, цікаво, весело. Ангели Чарлі заработать просто грошей, мінус. Аутсайдери Крістіан Бейл, Мет Деймон плюс. Матриця перезавантаження, Людочка, вибач мене, будь ласка. Чо, ну, може я прийду ще до цього? Супер!
Дякую тобі, Олеже. А ще не забувайте, що 14 листопада все ще йде в прокаті український фільм «Додому» Нарімана Алієва. Це, мабуть, один з там найтитулованіших за останній час фільмів. Це фільм з такою фестивальною історією успішною, якої ще в українському кіно не було. Так що йдіть в кіно і дивіться. А тобі, Олеже, я бажаю класних ролей, успішного прокату «Черкас», який буде через кілька місяців. Щасливо. Дякую тобі. Цюмки-бомки. Цюмки-бомки.